Вітаю, друзі! Черговий день війни. Славутич зранку отримав звістку про те, що є рух військ ворожих в нашому напрямку. Ми маємо ці підтвердження, всього розказати не можу, але окупанти стали ближчими до нас. Ми тримаємо оборону, наша територіальна оборона, наші бійці готові дати відсіч. Тому в місті все спокійно і ми працюємо далі. З 8 години сьогоднішнього вечора і до 7 години 23 березня середи по Київській області, в тому числі в Славутичі, оголошено комендантську годину. Тобто завтрашній день ми вже практикували таке, ми не виходимо без необхідності. Відповідно, не працюють жодні магазини, немає доставки молока, картоплі, інших товарів, не працює видача гуманітарної допомоги. Тому ті, хто записався сьогодні, приходить за гуманітарною допомогою не завтра, а в середу. Відповідно, завтра не працює кол-центр. Кол-центр, щоб в нас не було путанини, кол-центр буде працювати в середу на четверг запис. Ми збільшимо кількість людей, які зможуть за день записатись. Ми бачимо, що у нас є така можливість, ми можемо обслуговувати не 700 сімей, а більше, для того, щоб до кінця тижня, як ми і планували, кожен зміг записатись і отримати свою гуманітарну допомогу. Це те, що стосується гуманітарної допомоги. До речі, ми з вами зараз спілкуємося з сховища в виконкомі. Тут в нас такий штаб, застала нас сирена, тому працюємо сьогодні звідси. Ставтесь, будь ласка, уважно до сирен і відповідально. Це ваша безпека. Хочу дещо сказати про волонтерство, про гуманітарну допомогу. Тут ми хочемо навести певний лад, тому що вже з'являються, умовно, поки що зловживання. Сподіваюся, що це не так, що люди просто не знають, як працює система. Отримують гуманітарну допомогу, кажуть, що це для Славутича, приїздять і роздають окремим обмеженому колу осіб. Це не є гуманітарна допомога, це називається накормити себе самих. Нема проблем, якщо ви змогли вибратись, купити харчі в магазинах чи в інших місцях і привезти своїй родині або своїм рідним близьким. Це не проблема. Проблема, якщо ви забрали гуманітарну допомогу, яка є безкоштовною, і вона спрямована на підтримку міст, регіонів України, і використали фактично в власних потребах або зловживанням цього, допускати ми точно не будемо. Ми будемо за цим пильнувати і стежити. Гуманітарна допомога збирається з усіх куточків України, я про це вже казав. Її знайти інколи не так просто ту якісну, яку б ми хотіли. А ми б хотіли, я завжди кажу, кашу з м'ясом. Тобто крупи, гречка, рис, пшоно, муку, цукор, олію і тушонку. Це от ключові речі, які ми шукаємо. А ті, хто вже отримав гуманітарну допомогу, бачать, що там далеко не це. Або не тільки це. Або не тільки це, кому пощастило більше, отримав певну крупу. Так, в нас є запаси м'яса, ми його роздаємо, це курятина. Але от такої якісної гуманітарної допомоги, її треба справді шукати і збирати. Інколи є логістика, інколи за логістику треба сплачувати гроші, треба купувати пальне, тому волонтери збирають гроші на відповідну картку. Ми до цього відношення не маємо, зараз очікуємо, коли запрацює казначейство, щоб могли використовувати кошти бюджету в цьому напрямку в тому числі. І тоді буде трошки простіше забезпечувати логістику фінансово. Хоча сьогодні вона від цього не страждає, єдине, що в нас є зобов'язання, які ми сплачуємо. Нам вірять, нам довіряють, і ми з цим працюємо. Ми намагаємось накопичити певні резерви, щоб не працювати виключно з коліс, бо з цим є велика загроза. Стежка, ще раз наголошую, черговий раз наголошую, дуже вузька. По цьому будуть також зміни. Завтра день комендантська година цілий день, але післязавтра ті бажаючі, які захочуть на свій страх і ризик, ще раз повторю, це не зелений коридор, це на ваш страх і ризик покинути місто або виїхати з міста на власних авто, будуть виїжджати після того, як вийдуть автобуси, як вийдуть транспорт за гуманітарною допомогою, тому що дорога вкрай непроста і відбувається затримка транспорту. Сьогодні частина транспорту за гуманітарною допомогою виїхати не змогла, бо був великий потік легкових автомобілів, які рухаються вкрай повільно, і ми просто не встигаємо в один день з'їздити і забрати хоч щось для Славутича. Тому з порозумінням прошу ставитись тих, хто намагається виїхати. Спочатку пропускаємо тих, хто забирає гуманітарну допомогу і потім повертається до Славутича. Ці транспортні засоби мають відповідну перепустку,
для нашого блокпосту, вони виїздять і рухаються своєю колоною. Жодних інших обмежень поки що ми не додаємо. Прошу зберігати спокій, прошу бути толерантним все-таки, знаходити цю толерантність в чергах, щоб ми не застосовували вплив національної поліції. Ми всі втомились, ми всі злі, ми відчуваємо, що можемо бути голодними, але це не означає, що ми повинні припинити бути людьми. Припиніть ображати один одного. Ми всі хочемо, щоб мер чи влада навели порядок в наших чергах. Порядок в наших чергах в нашій голові. Коли ми розуміємо, чому ми так повинні себе вести, тоді все гаразд. Так, ми упорядковуємо видачу хліба, продажу хліба, ще раз наголошую на тому, що ми його реалізуємо за кошти для того, щоб закупати муку і зерно далі в навколишніх громадах, бо це не є безкоштовним. Але ми лімітуємо продаж хліба в одні руки раз в 3 дні. Це дуже мало, але на наступному тижні, якщо все нам вдасться, ми будемо видавати муку, і той, хто має хіст, приготує хлібчик вдома. Буде мука, можливо, ще інші продукти, які теж важливі. Працюємо з цим, для нас це вкрай важливо. Ну і найважливіше, вчора справді відбулась часткова заміна персоналу Чорнобильської АЕС. Не можу розкрити всі нюанси і всі деталі цієї заміни. Справді було дуже важко, і я безмежно дякую в першу чергу адміністрації Чорнобильської АЕС на чолі з директором. Те, що зробили, було неймовірно, але їм це вдалося. Саме їм це вдалося, і ми тут повинні зберігати спокій. Це означає, що ми можемо єдиною командою працювати далі. Тим, хто поїхав на Чорнобильську станцію, ми беремо під опіку ваші сім'ї, і вони точно будуть поза чергою на гуманітарну допомогу. І я думаю, що все місто до цього поставиться з розумінням. Ті, хто повернувся, також будуть під нашим підпильною опікою і щодо, можливо, психологічної реабілітації і забезпечення ресурсами. Бо це наші люди, це справжні герої, як ті, що повернулись, так і ті, що поїхали. Ми повинні розуміти, що це герої не лише Славутича, це герої України. Після війни ми всі дамо оцінку цим діям і тому, що відбувалося. Готуємось до ночі, не забуваємо про світломаскування, не забуваємо про реагування на сирену, вона стала трошки гучнішою, я вам вже про це казав. І зберігаємо спокій, підтримуємо один одного. Той, хто потребує нашої допомоги, не залишається за межами цієї допомоги. Ми бачимо свої помилки, де ми з чимось не допрацювали, але допрацьовуємо. Ми працюємо з ночі на ранок. Ми міркуємо, як це зробити, зранку реалізуємо, бачимо, де помиляємось, змінюємо певні речі, коригуємо їх, щоб всі отримали нашу увагу. Тихої нам ночі, Славутич, спокійної нам ночі, бережіть один одного. Все буде добре. Дякую.